забували. Він просто йшов у житі по коліна, що не дозріло ще після зими. Він і не вірив, що весну зустріне та крізь голодне пекло все ж пройти зумів. Він просто йшов. Ішов назустріч сонцю. На схід, на світло, до життя він йшов. І усміхався ще незрілому колосю. І обертався, згадуючи пекло знову. Він пам'ятав чудово усіх близьких, усю рідню, якої вже нема. Не раз він падав, падав дуже низько. Та знов і знов коліна піднімав. Він пам'ятав чудово сиву маму, яка... І її очі він ще досі не забув. Він знову згадував треклятий ранок, коли уперше голос той почув. У нім не було й нотки милосердя, він все торочив про якийсь указ, а потім став кричати з пересердя. Все вимагав зерно і хліб від нас. Він пам'ятав ті мокрі очі мами, яка всміхнулася йому чомусь. У серці він не стиме їх руками, а я за них до Бога помолюсь. А незабаром і матері не стало. Вона замерзла на сирій землі. Її дядьки як лантуха забрали. Його ж малого так і не знайшли.